Травень 1937 року у Рівному свято. Центральною вулицею марширують осадники, їхні діти. Багато гостей приїхали із сусідніх околиць, дехто із далеких міст, зокрема литовського Вільнюса. Ці радісні військові та цивільні стали успішними господарями. Через декілька років радянська влада депортує їх до Сибіру разом з іншими громадянами Польщі. Спочатку вони йшли центральною вулицею перед трибунами, що розташовувалося десь позаду мене. Потім дійство продовжилося на стадіоні. Осадники були частиною програми уряду з полонізації східних кресів. Перші військові осадники на території східних воєводств з'являються ще на початку 20-х років. Це були військові, ветерани, інваліди та інші учасники польсько-радянської війни. Осадники чітко усвідомлювали своє завдання, оскільки вони отримали таку винагороду за звитяжну боротьбу в радянсько-польській війні. Вони отримали наділи земельні, вони отримували безвідсоткові банківські кредити на розбудову осад. Вони чітко усвідомлювали своє завдання, оскільки мали стати допомогою при потребі для війська польської поліції при придушенні якихось виступів чи бунтів серед місцевого українського населення. Вони брали участь у так званій пацифікації. Отримуючи земельні володіння, осадники користуються значними преференціями на ведення господарства. За короткий час їхні господарства стають успішними, а польські громади перетворюються на центри культурного розвитку. У 1920-му і в 1925-му роках були прийняті закони, які підтримали осадництво на західноукраїнських землях, польське осадництво. Ця політика була спрямована на виділення фонду земельного від держави. Польської держави земельного і ще від землі, яка була частково відібрана у польських магнатів, великих землевласників. Військових також залучали до органів самоврядування та місцевого управління. Їхній відсоток серед чиновників зростав. Станом уже на 30-ті роки кожен восьмий осадник був задіяний в органах місцевого самоврядування. Дуже багато осадників працювало на залізниці, де ми знаємо, залізниця була фактично повністю з представників польської національності. Туди тільки на робітничі якісь професії бралися українці, то дуже в рідких випадках. Осадники також були вчителями, вони зайняли посади війтів у населених пунктах. І станом на 39-й рік уже понад 38% осадників були задіяні в місцевих органах влади. Польські осадники не були лише військовими. Уряд виділяв землю також для цивільних – чиновників, урядовців та інших державних працівників. Зокрема, район Грабник у Рівному спроєктували спеціально для таких переселенців. Грабник планують із врахуванням нових європейських підходів. Зокрема, заокруглені вулиці перегукуються з тодішніми поглядами англійців на розвиток ідеальних міст, де людина заробляла б гроші і водночас жила б в гармонії з природою. Про це свідчать геометрія вулиць, запланований парк, сади та інші зелені насадження. Район Грабник, більш, скажімо, заможні осадники мали можливість згодом збудувати будинки на Грабнику. Тобто в 30-ті роки цей район і розбудовувався. Цивільні викуповували землю, а військові осадники отримували її безкоштовно. В районі Рівного, тобто в Рівненському повіті, було представлено 55 осад. За населенням є, за чисельністю населення осад військових, є різні цифри. У період 1919 до 1935 десь було 41 тисяча господарств осадників, як цивільних, так і військових. 3,5 тисячі в ці роки було військових осад, осадницьких господарств саме на Волині, на нашій території.
польські осадники не проживали відокремлено від місцевих жителів. Приміщення головного корпусу РДГУ побудували наприкінці 30-х. Це була гімназія для дітей-осадників. До закладів польських громад часто приходили українці, що впливало на рівень освіченості та культури в цілому. Так найчастіше складалися взаємини між польськими осадниками та українцями. Про це свідчитимуть пізніші клопотання селян перед радянською владою. Люди, які українці, які проживали в той час на наших землях, от вони згадують з ними за них просто так з позитивом, дуже великим позитивом. Спочатку вони їх сприйняли з осторогою, також з пересторогою. От, але згодом побачили, що шкоди вони не приносять, вони намагалися якось тут асимілюватися, якимсь чином війти в цей простір. От, і дітки ходили в одну школу. В одному класі учились польські діти, українці, учились росіяни, ті, які проживали тут. От тому вони здружувалися. Між сім'ями також були якісь певні такі дружні відносини, сусідські відносини. Погано про них не згадував ніхто. Ми не зустрічали таких свідчень. Подекуди польські осадники проживали у дерев'яних бараках. За декілька років вони успішно організовували господарства та обживалися на новій землі. Прикладом може слугувати територія колишнього Шубківського полігону, де водночас існувало декілька осад. На середину 20-х та початок 30-х років зуміли вибудувати всі житлові будинки, всі господарські приміщення, це для кожного осадника. Потім вони вже почали будувати народний дім собі, школу. І вже під кінець 30-х років побудували у Карловщині костел. Ось, причому, що саме найцікавіше, оці всі споруди такі, які призначалися для спільного користування, вони будували на межах осад. Тобто, щоб з різних осад люди могли користуватися і народним домом, і діти могли ходити до школи, і, відповідно, ходити до костелу. Контакти з місцевим населенням перетворювалися на взаємовигідну співпрацю. Зокрема, українські селяни здавали сировину з власних господарств на підприємства осадників. Коли вони, наприклад, побудували молочарню, то місцеві українці здавали туди молоко, і, відповідно, була взаємовигода і для осадників, і для цих тутешніх селян. А продукція молочна, вона відправлялася в інші міста Польщі, зокрема, навіть були замовники на масло із Варшави. Польські осадники створювали громадські організації, проводили різні масові заходи. Рівне стало одним із центрів активності осадників. У 1937 році у Рівному було проведено свято осадників, на яке з'їхалось навіть звільно, тобто з Литви, з Білорусі, західної земель Білорусі у Рівне. І була проведена дефіляда, і тут на стадіоні відбувалися безпосередньо події. Це свідчить про те, що Рівне таке ставало таким центром осадництва. У цьому вкрай занедбаному костелі, що в Тайкурах, молився католицький військовий священник Віктор Хойна. Він закохався в українку, залишив службу та одружився. Загалом польські осадники мирно співіснували з місцевим населенням, про що свідчать численні спогади. Після такого кроку дехто з осадників зневажливо ставився до родини Хойни. Однак до їхнього помешкання приходили діти як поляків, так і українців, яких однаково частувала господиня. Життя польських осадників різко змінилося після приходу радянської влади. Вже з перших днів встановлення більшовицького режиму почалися перші арешти осадників, особливо тих, які, як ми вже казали, були задіяні в органах місцевої влади і самоврядування. Також уже 18 вересня були арештовані фактично всі працівники Здолбунівської залізниці польської національності, серед яких також виявилася велика кількість військових осадників. Спочатку радянська влада залишає поза увагою звичайних селян і навіть дозволяє зібрати урожай, який потім реквізують. Більшовики арештовують офіцерів та інших учасників польсько-радянської війни 1920 року. Потім черга дійде і до селян. Цікаво, що над ув'язненими не провадитимуть жодних слідчих дій. Їх звільнять під підписку про невиїзд, але невдовзі депортують до Сибіру.
і осадники військові, які працювали в органах місцевої влади, в поліції, найчастіше звинувачувалися в тому, що у 20-му році брали участь у радянсько-польській війні. Здебільшого вони мали нагороди, це також бралося до уваги радянськими карально-репресивними органами. На відміну від селян, військових осадників, які займалися сільським господарством, вони засуджувалися до термінів ув'язнення 5-8 років позбавлення волі у виправно-трудових таборах. Уже 10-13 лютого 40-го року проходить 3 дні акція по депортації осадників. Українці клопотали за долю польських осадників. Ось звернення жителів одного з сіл поблизу Дубна з проханням звільнити на поруки 2 осадників. Багато польських осадників опиняться у лавах армії Андерса, що стане для них порятунком. Після війни колишні вояки-господарники розбредуться по світу, а на місці їхніх успішних садиб з'являться колгоспи.